Salve. Я радий всіх вас вітати в музеї Печини. А сьогодні у нас такий, можна сказати, профільний захід. Це поетичний вечір, оскільки це музей літературно-меморіальний. Перш ніж ми почнемо, я хотів би нагадати, що сьогодні роковини Бабиного Яру, тому я пропоную хвилину мовчання згадати жахливі події, які відбувалися минулого століття. Прошу хвилину мовчання. Дякуємо вам. І ще раз нагадуємо, що ми дякуємо Збройним силам України за можливість зібратися тут і можливість далі бути українцями і далі розвивати українську культуру. Передаю слово нашому гостю Сашко Обрій. Дякую. Спасибі. Ну, я приїхав до вас з Миколаївщини, от, із такої місцевості історичної, яка називається Гард. От, зараз там існує місто Южноукраїнськ. От, я останні десь рік-півтора боровся, ну, не то, що боровся, популяризував назву Гард як альтернативну для перейменування Южноукраїнська. Тобто не Південноукраїнське, якби чисто переклад, а взяти історичну основу, коріння, тому що це місто безпосередньо знаходиться в околицях Національного парку Буський Гард і урочище Гард, де знаходився центр Бугардівської паланки Запорізької Січі. От, і ви бачите, ми такі мерчі друкували, тобто такі футболочки із печаткою Бугардівської паланки Запорізької Січі. Це олень або косуля, проткнута списом. І один наш місцевий краєзнавець, він написав, ніби була така легенда іще античної доби, що давнього, ну така вона чи то давньогрецька, чи як сказати, ну богиня причорноморських степів, одним словом, звідки от Миколаївщина, Діана, вона, коли прийшов на її землі чужинець, вона і порушив її духовні цінності, вона перетворила його на оленя і проткнула списом. Ну є така легенда, от, і місцевий краєзнавець Анатолій Петровський, він її згадує. От. Але офіційно відомо, що з 1810 року на офіційних документах Бугардівської паланки ця печатка вживається. Тобто, ну, якби це наша автентична така як реліквія, я вважаю. Тому я якби горжуся тією місцевістю, звідки я приїхав, і вважаю, ну, у людей є певний такий стереотип, що це от якийсь російськомовний регіон, є якийсь певний нюанс, що туди були завезені різні люди там з усіх куточків СРСР, в тому числі і Росії. Вони певним чином розбавили місцевий склад населення, але це в основному по містах, і то тих міст не так багато, от таких великих, Миколаїв, от Южноукраїнськ, Вознесенськ, Первомайськ. Але більшість населення, вона українська, і я вважаю, що сучасна Миколаївщина, вона своє коріння якраз бере. Перша така колонізація українська, вона була стихійна і козацька. Тобто, коли козаки почали освоювати цей край, і ще задовго до появи Російської імперії і Катерини на тих землях. От, тобто, історія наша починається там з уходників, з мисливців, які приходили з Поділля, з Південного, а потім вже почали з'являтися замівники козацькі, рибалки, і оформлюватися вже у якийсь військовий такий стан, от, який просто боронив південні рубежі українських земель, тобто військо Запорізьке Низове. От. І, ну, я так трошки понакуповував цієї краєзнавчої літератури, заглибився в цю історію, і там дійсно було трикордоння поруч, де місто Первомайськ, там була Річ Посполита, Османська імперія і козацька держава під протекторатом в різний час інших держав теж.
Тому дуже цікаві місця. Там і гайдамаки звідти пішли, як виявляється, Мегія, знаєте, можливо, там теж такі козацькі місця. Там зараз Мегійські пороги, сплави, рафтинг відомі, туристичний центр. І там є 10 прям таких гайдамацьких островів, от ціла низка. Тобто, ну, не висвітлена широко, мені здається, історія, про яку мало говорять, це як біла пляма така. Тому багато в моїх віршах згадується тих, ну, в віршах останніх років, вони краєзнавчі місцями, такі пейзажні, зі згадкою про цю козаччину, якби такі якісь, ну, дуже такі просто торкаються цього, а далі це треба, ну, це біла пляма, яку треба просто вивчати. І останні роки почали з'являтися краєзнавчі література, книжки наших миколаївських істориків, які дійсно розкривають нам очі, що це насправді козацький край, ось південь український, там і Херсонщина, і Одещина, і Миколаївщина. І цей міф зараз необхідно розвіювати під час війни з Росією, під час повномасштабної. Тому, ну, напевно, можна включити. Зараз буде перший кліп, він називається «Південний Буг». До речі, він називався колись «Бог». І «Південний Буг» його назвали за часів Російської імперії. Геолог Російської імперії Ласкарєв, йому чомусь так було зручніше, і він подумав, ага, там буде хай Західний Буг, а тут Південний Буг. Хоча там був Буг, а тут був Бог. От, річка Бог. І там будуть згадані такі топоніми скелі Сова, Брама і Пугач. От, це козацькі скелі. Тобто це не просто якась сова, якийсь пугач, пташки і якась брама. Це от скелі козацькі. Це урочище Гард там починається. І там острів Гардовий знаходиться. І пугач прямо нависає над Гардовим. Таке в профіль, гостра. Ну, там, по-моєму, буде показано, як такий теж якийсь цікавий чоловік з гострими рисами обличчя. Прям. У нас багато скель, вони мають якісь прям профілі такі, от якісь істоти живі. Ну, от мене це зачаровує. Потім Гіпаніс – це грецька назва Південного Бугу, Аксу – це турецька назва, я буду згадувати. І Брояки – це місцева назва річкових перекатів, порогів. Бачите, там каміння, вирує, така неспокійна вода. Ще не всі пороги затопили, ще трошки є на Південному Бузі. Але острів Гардовий вже наполовину підтоплений, тому що там водосховище зробили для Ташлицької гідроакумулюючої станції і Олександрівської ГЕСКи. От. Тобто вони теж планомірно хочуть знищувати цю територію, і місцеві екологи миколаївські, вони борються проти цього. Іде така боротьба технократії, цієї техногенної атомної станції, ГЕСок цих, і екологів, захисників культури, історії. Тому от ця вся боротьба там за перейменування, це для мене теж символічний характер носить. Тобто боротьба таких функціонерів, які там нащадки партійних функціонерів радянщини, які звикли на чужих землях просто по максимуму ресурсу тягнути грошей. Тобто вони, це як шмат ласий, шмат, як бутерброд з маслом сприймають, і його треба з'їсти просто. От. Вони не дивляться, що це наша реліквія, що це ландшафти історичні козацькі. Вони затоплюють, підривають скелі там, і так далі. От таке ставлення. Давно тобою занедужав, та як тобою не божись, життя летить повз тебе, Боже, а ти так сам собі біжиш. Ніщо вже нам не допоможе, лиш білий, пінний шум брояк. Життя летить, ти ж плинеш, Боже, бо в тебе плинність є своя, бо в тебе був і є свій танець, бо в тебе вічність на чолі. Спадає повагом Гіпаніс, ми поруч, темні, наче ліс, татари, греки, скіфи, готи. А ти, нескорений Аксу, повз наші болі і турботи, несеш вікам свою красу. Ген закопили в гордий пугач на острів Гардовий губу, а ти вируєш, наче туга, єдиним звуком в серці – Буг. А ти, потуга в скелі вбрана, ти, ще не дібрані слова, в граніт віки скувала брама, мовчить оглушливо сова. І хто підкаже, хто ми, де ми, куди плисти, в яку із бухт, лиш ти
далекий і південний, шумиш і надиш, кревний Бух. Можливо, ще трошки розкажу. Ви бачили це урочище гард, да? Вже приблизно маєте уявлення, як воно виглядає. Я якось сидів на скелях, ішов захід сонця, сонце опускалося і піднімався місяць, схожий на козацьку сережку. Я перед цим прочитав, що перший кошовий атаман гарду був Байда Вишневецький. Тобто він заснував, по суті, якби цю як військову фортецю там, паланковий центр. І в мене такий народився вірш «Місяць над гардом». Ну, до речі, теж є така певна суперечка, чи гард його називати, чи гард, бо місцеві по-різному називають, і так, і так. «Місяць над гардом – козацька сережка, байду і певно забута колись. Є лиш ця тиша і вечір, все решта рухів незграбних оманливий зблиск. Цідить шатро ковилового степу, неба багряний вечірній коктейль. Пам'ять вкарбована в камінь нестерта, спить в обладунках обвітрених скель. У сновигаючих привидах чапель, в місячній пісні нічних цвіркунів спить невловиме. Здавен розпочате, пращуром важко зачати в борні. Мідний окраєць сховався за обрій, віз чималенький над гардом навис. Байда розлігся на зоряній ковдрі, вдягши сережку, забуту колись. Дякую. Я не знаю, як вам взагалі такий спосіб подачі. У нас ще є там пару кліпів, ми їх зараз прокрутимо, ви не проти, так? Я розкажу невеличку передісторію, наступний вірш «Степ». Справа в тому, що я 4 роки жив в Києві, з 17 по 21 роки, і саме тоді я почав цінити саме свій край і любити, коли я виїхав з нього. Я почав бачити його красу реально і цінити. Бо люди часто, коли живуть, їм як ці декорації просто замилюють око, і вони сприймають це як нормальне явище. Ну там що, от просто. І можна це пляшками закидати, там, битим склом. Ну, не є цінністю для людей. І саме коли ти змінюєш точку своєї локації, потім уже через час приїжджаєш, ти починаєш тужити. Я почав приїжджати на Миколаївщину з Києва, і я відчував, що мене мурашки пробирають, бо ландшафт відрізняється. В Києві тут якби виходять ліси, полісся, так? А в нас степ. Тобто там є лісостеп, це Черкащина, так? Там, а тут степ от, на Миколаївщині. І коли я заїжджаю, я відчуваю, що оцей подих степу, зовсім якось ніби міняється атмосфера і місце, тобто його якась енергетика чи як, природна зона. І це зачаровує, бо це спогади з дитинства, бо ти виростав в цьому всьому. Тобто якісь внутрішні вмикаються такі спогади і мурахи йдуть просто по шкірі. Я цей вірш написав в останній день, перед тим, як від'їжджав до Києва і сумував за цим рідним краєм, що його мушу покидати. А це реально місце сили, я так вважаю. Ці скелі, ці пороги, ця вода, воно створює такий комплекс дуже потужний. От, тому... Коли довкола все пусте, коли з усібіч душить пластик, покину все, піду у степ. Піщинку степу в серце вкласти, за обрій сонце провести. Безсила тут бетонна пастка, і немов в останню із гостин. До брил гранітних знов припасти, бо вкотре з краєм степовим не встиг як слід побуть, набутись. Так виростаєм з поповин, лишаєм дім в пориві бунту. Останній вечір ковила, бузок небес над бузьким степом. Хмаринка стежку повела туди, де біль мій розпростерто. Куди, тамуючи цей біль, не раз ще буду повертатись. Будяк, чебрець і деревій.
та рідний пух, мов рідний тато. Ну, я не знаю, може вже, в принципі, подивимося наступний вірш. Ну, це така теж певна драма. От, ну, так як я розповідав про певну особливість, так, як взагалі виникло моє місто. Взагалі, там ще буде вірш «Хата», і це моя певна теж драма, що половину села Костянтинівки, звідки моя мати, бабуся, прабабуся, розваляли бульдозерами, совєти, якби, які будували там атомну станцію, там, ну, взагалі, це указка була з Москви. От, і вона южноукраїнська була з Москви. Якщо відповідно географії української, це більше ближче до центру. От, але, тобто, були такі методи, вони зруйнували півсела бульдозерами, хати в людей позабирали, городи, і дали їм якісь там, як мені здається, не нерівноцінна заміна, так, якийсь шматочок повітря, підвішений в повітрі між чотирма стінами бетонними, так, там, от. Такі халупки. От. А якби, тобто якась така новітнє розкуркулення відбулося, як на мій погляд. От. І заселили місцевість люди абсолютно, які не мали відношення до цієї землі, вони не мають ніяких якби, трепету до історії, до... вони не мають коріння з цієї землі. Да? І вони розглядають цю землю просто як шмат, ласий шмат. Ну, вони приїхали за длінним рублем, да? Як тоді говорили, така була приказка. Так? Ну, от просто заробляти гроші на цьому заводі. Тобто, як такої культури немає, вона більш пролетарська така. І зараз воно завдяки цьому заводу, і більше я так відчував, що це для мене платна тюрма просто. Я не можу там знаходитись довгий час, я через 4 роки звільнився. Я вже на другому році взвив і думав звільнятися, але мені казали добудь, тому що я в Севастополі навчався, і я ніби мав якийсь контракт відпрацювати там 4 роки бюджету, да, на атомній станції. За те, що за мене платили. Я на атомника навчався. Я вже звільнився і відчув, що от, дійсно я став вільним. Тобто, які би там не були статки, і може не завжди фінансово я там сильно якби забезпечений, але якось власна свобода для мене цінніша. А от місцеве населення, от в нього така якась, ну ви знаєте, якби така посткомуністична, посттоталітарна така свідомість і багато російсько-таких культурних, ну в плані вони і російськомовні, і думаючи в цьому плані, вони не приймають багато українського з цих людей. Можливо, зараз вони більше затихли, але все це створює певний такий фон якоїсь такої, стисненості, затисненості, і немає такого, от, як от у Львів приїжджаєш або там в Тернопіль, і ну, якби ти бачиш, що тобі культурно, там комфортно, так? А тут якби якась своя специфіка така склалася, і ну, ви розумієте приблизно, такі от міста там, де от міста, мономіста, там заводи і багато ще росіян от привезених. Вони все одно якось порушують цю енергетику, і вони ніби створюють якусь свою утопію. Тобто, і вони в неї вірять, але вони відірвані від цього місця, від місцевості, від зв'язку якогось, від роду, від коріння. Ну, бо в них тут нічого нема спільного з цим. І вони живуть якби в своєму якомусь інкубаторі. От. І, ну, приблизно розумієте. І якби в таких... Це в мене драма така, що я люблю місце, але місто... Не можу до кінця ще полюбити, хоча треба якось, напевно, прийняти цю ситуацію. І тому... І знову з вами сам на сам. Думки веселі, невеселі. Все далі батьківська оселя, немов захмарні небеса. Все далі й далі теплий степ, бурхливий бух, козацтва рештки, де з поришами заросте додому рідна змійка стежки. Укотре вжалить, мов оса, одвічний розпач, з чим синівський, який щораз ділити ні з ким. Мов біль розлук лиш для осанну. Як ті гриби після дощу, осанни, виростуть зі щем. Любов синівську, незнищенну, розбач мій краю в них,
розчуй. Розправ на плечі дужий стан, хай гідний люд тебе заселить. Що ж, прощавайте, рідні скелі, і нерідні марева міста. Дякую. Ну, я ще прочитаю, напевно, маленький віршик в цій, якби, в цьому першому відділенні. А може два. От, прочитаю вірш «Хата». Так, ну, вже в контексті сказаного, вище сказаного про те, як зруйнували бульдозерами, так, ці півсела. Я не міг зрозуміти тривалий час, чому в мене якась така ностальгія за тим, чого в мене ніби в житті не було. Там хата, село, земля, свій простір якийсь. Я постійно ютився в якихось гуртожитках на земних квартирах, за стіною хтось свердлив, якісь п'яні гулянки були, наді мною бігали діти. Тобто я не мав свого якогось простору, і це було, це було все якесь душно і не моє. І коли за пару місяців до початку повномасштабного вторгнення мені запропонували пожити в селі, якраз повернувся з Києва, звільнився вже з роботи з Києва, і я почав жити в селі, то було важко місцями, так холодно взимку, там всі дрова і так далі. Але от я відчув, що таке мати свій куточок, хоча це не була моя хата, але мені дозволили там пожити безкоштовно. Я написав вірш «Хата». Допоки мусиш сам собі брехати, втікаючи в холодне лоно тьми, тебе терпляче жде дідівська хата, підсвічуючи морок ворітьми. У пошуках підґрунть на мур зіпрись, ба з дороги на подвір'ї відпочинь. Чи чуєш, як голубить серце призьба, як піч бентежить запахом плачинт, як важко дишуть сіни і комора, як супить погляд вдумливий бровко, кружля по закордонах нас гоморра, чужі хати, і хліб, і молоко, сумують за тобою десь криниця, горіх, що біля хати дід садив, понурих земляків причисті лиця, а ти на чужині шукаєш див. Шукай, та не сипне небесна манна, не вгріє дух тепло чужинських стін, дідівська ж хата дихає саманно, слізьми із воску крапає на стіл. Не звикла ні веліти, ні прохати, у пам'яті зберігши весь твій рід. На тебе все ж чекає рідна хата, ледь блимаючи більмами воріт. Дякую. Ну, ще маленький вірш прочитаю про чебрець. І, ну, теж якось у зв'язці з родом. Я не знаю, це певна, напевно, якась особливість от моєї душі. Я ще трошки захоплювався навколо, як кажуть, ця наука називається астрологія, так, навколо астрологічними науками, типу гуман-дизайну і так далі. І там скрізь пишеться, що якби задача моєї душі теж якось зв'язок з родом шукати, збереження традицій якось. І я в тій чи іншій мірі десь відчуваю оцей трепет до коріння і якось намагаюся це передати. І коли я назбирав чебрецю, а я дуже люблю чебрець саме з бузьких скель зібраний, він має особливий аромат, присмак такий. От, я, до речі, тут його з собою маю, якщо комусь буде цікаво, може навіть когось трошки пригощу. От, у нас буде фуршет після зустрічі. От, він дуже ароматний, і я його на підвіконні сушив в цій хаті, і в мене народився сам собою цей вірш. На осонні уздовж підвіконня, де бабуся дивилась на світ, тихо сохне під оком ікони чебрецевий розкошлений цвіт. Збирачева невидима праця, степовий запашистий привіт, простяглись рівним шаром в два пальця, сонми сотень невидимих літ, наче глипає пращур прабузький, давній грек, кіммерієць чи скит, крізь рожево-бузкові пелюстки на покуття святі образки.
А бува, що в духмяному дусі, як забуду про час і про світ, позирає на мене бабуся з килимка чебрецевих суцвіть. Дякую. Ну, якщо, до речі, в когось якісь питання чи репліки є, ви можете підіймати теж руки і ділитися. Просто, щоб це було в такому вільному плаванні і якесь спілкування було. Якщо є у вас такі якісь думки, бажання, там, щось сказати, ставити свої 5 копійок. От. Тому, якби, буду радий. І, до речі, я тут написав на папірці, якщо в когось буде бажання якби вільним донатом підтримати автора, так, бо є певні якісь поточні затрати, там дорога, ці різні підготовчі речі, ми там десь витратилися, або просто якби мій виступ ви оцінюєте в якусь певну вдячність, так, ви можете просто скинути донат на цю карточку на мою, це в вільному виборі. От. І, напевно, я перейду... ми зробимо перехід, але, напевно, через пісню зіграє нам Олег Бут. Напевно, про гард зіграєш, так? Олег, він скрипаль і має ще кобзу, якщо не помиляюсь, навіть у нього електрокобза. Тобто вона має п'єзопідсилювач. І він написав на мій вірш про гард там, і ще про козаків, написав пісню. І він її грав, навіть в рамках вони гастролювали, навіть і на фронті були теж, каже, подобалося хлопцям. Тобто вона десь вже помандрувала. Хоча я не планував так, але то йому сподобалося. Він декілька віршів моїх ліричних і от про козацтво він поклав на музику. От. І після нього ми почнемо презентацію власне збірки «Сокира сатири», от, бо ну, є пару в мене таких іпостасей. Є от така, це останнім часом більш глибока така лірика. Я відчуваю, що це якісь такі більш вічні теми. Так, любові до свого рідного краю, пейзажна якась лірика, от як там Мацо Басіо писали, там, чи Лі Бо, там, чи інші. Так, спостереження за творінням творця, так, і через нього якусь філософію свою. Тобто це якась така, ну... Для мене це певна, ну, релігія, не релігія, але от саме природа для мене має велику цінність, я надихаюся з неї, я росту десь, можливо, внутрішньо. От. Але гумор, він теж, якби, є неодмінною такою, я описую в вступному слові про те, що, ну, напевно, це пішло взагалі з мого діда, передалось через маму. От мій дід був такий дуже приколістий, він приколювався на рівні села, там якось різні хохми придумував, і потім це чутки ходили по всьому селу. От. А мама, вона постійно якісь примівочки, такі приказки говорила, і тут є список цих примівочок. Тобто через рід, якби, теж гумор такий передався, почуття гумору. Але це все буде після виступу Олега. Олег нам зараз заграє. Я гадаю, що найкраще було би ближче поставити оцей стілець і на нього почепити мікрофон і зверху. Він так краще, так? Ну добре, вам видніше. А, ти вже розказав про цю пісню, так? Ну, трошки. Ага. Ну, я хотів розказати, що цей приспів, який є в цій пісні, от, був здійснений за моєю вимогою. От, я просто відчув, що от оцей текст – це три куплети, який про гард. От, який написав Сашко. От, для завершеності, довершеності саме пісні от, не вистачає ну, якогось узагальнення. Узагальнення в вигляді приспіву. От. І тому я попросив Сашка цей приспів написати, от, в якому буде от саме узагальнення всього. От, може, скажи зараз його як поетичний цей текст. Тамарно гайдамацький дух спалити,
хати бажали протягом століть. Так. Де ханство Кримське, де Річ Посполита, Москва на ладан дише, а город стоїть. Так, от оце от саме квінтесенція цієї пісні в цьому приспіві. Над гардом пляче тропом сала чали, над голицьким дубом наслуха, як серпа Богородиці шварчала, як зрадника година б'є лиха, на три списи здіймаючи угору, немов брудні багряні корови, як жадібний вогонь ковтає морок, на згарищем рушляє керовин та морок. Чуваючи біду, приходю з ними гарде і нагаду, для чого знов до тебе я йду, для чого нишком слухаю, як з Богу паланка клекотить між трьох світів, як спугача лунає пугу-погу, як дишуть в скеля волею святі, та марно гайда мацькі дух спали. Застигли козаченьки у граніті, насупленими профілями скель, аби вітрами верби надимати, мов щогли чайок гель заперелі. В степу щорнілий склякли гайдамаки, і соняками стали на рілі. А марно гайда мацький дух спалити, кати жадали протягом століть, де ханські орди, де Річ Посполита, Москва на ладан дише, гард стоїть. Місцевих краєзнавців про Саву Чалого, так, легендарного, і також Максима Залізняка. Він, виявляється, теж часто бував у гарді і теж займався гайдамацькими промислами своїми. От, і ще, якщо можна, якщо пам'ятаєш цю пісню про скибочку щастя тривог, я написав її в потязі, коли дивився в місяць із вагонної шибки просто на місяць. І ну, такий романтичний текст, і мені сподобалось. А пісня, на перший погляд, вона вроді би така от жвава, але, ну, тим не менше. Якщо можна, дуже спішно.
страждень яких і яких запаганок в світі очей і тривог. Небу не видно, грабиться богами мій мурашиний ривок. З-поміж мільйонів таких же агоній вен і артерій здуття. Місяць пантрує мене увагами, ніби в колисці дитя. З шибки вагонної скипкою дині місяць пантрує мене. Що ще потрібно для щастя людині, мене якому земне? З шибки вагонної скипкою дині місяць пантрує мене. Що ще потрібно для щастя людині, мене якому земне? Сльози і дати втеча, яка дивина. Місяць не спить, щоб мене завойдати, щоби наснилась вона. Та, що пантрує із місяцем копі мій відчайдушний ривок. Очі вологи до шибки прикоті, скиночка щасті тривог. З шибки вагонної скипкою дині місяць пантрує мене. Що ще потрібно для щастя людині, мене якому земне? З шибки вагонної скипкою дині місяць пантрує мене. Що ще потрібно для щастя людині, мене якому земне? Я старався зробити акуратніше. Дякуємо вам. Думаю, трохи буде приходити, бо час спливає швидко до презентації самої збірки. Я, напевно, почну з такого вірша. Ну, він є неримований, і це спогад з мого дитинства, коли мені було 5 років. От, ну, все в ньому є. Вишній кабачок. Бачите, от кабачок такий намальований і хлопчик із ровером, з велосипедом. Якось, коли я ще 5-річним біг попід вікнами аварійної багатоповерхівки, десь із надхмар'я прилетів дебелий кабачок і гупнув чимдуж об моє чоло. Так я став поетом. Тоді у мого друга був двоколісний ровер, а в мене лише дві ноги. Він щодуху мчав на залізному коні, а я біг слідом за ним у чвал навпрошки. Зіткнення з овочем сталося на алеї між моїм дитсадком та аварійною дев'ятиповерхівкою, яка щомиті могла впасти і поховати заживо нас обох. Але впав тільки він один, кабачок Божого проведіння, кабачок небесного осяяння. Впав на чоло і поховав колишнього мене. Гепнув і влив у чашу моєї голови такі думки, що навіть Ньютону не снилися, такі думки, що не до снаги жодному, ба найдебельшому яблуку. Звідтоді я люблю кабачки. А щодо поета, хто знає, чому я став поетом? Проте нині, за кермом власного двоколісного ровера, я подовго вдивляюся кудись у холодне надхмар'я і на самохідь згадую про нього. Ось така була історія.
Ну, наступний вірш, він називається «Дрон Василь». І ця пригода сталася з нами в Лебедівці, це на Одещині, на півдні Одещини, за затокою. І там було 950 метрів нудистського пляжу, і над нами завис дрон. Ну, це ще було до повномасштабного вторгнення, і ми почали думати, що цей дрон там робить. От, це десь 21-й чи 20-й роки були. От, і в нас пішла така фантазія, я написав вірш, а мій товариш написав пісню. І за QR-кодами, до речі, тут є QR-коди, ви можете приходити на YouTube-канал, там, де є або декламація, або пісня, або кліп на даний твір. І от в даному випадку дрон Василь, це була ідея мого товариша назвати його Василь. Над нудистським пляжем дрон завис, зиркає на юне пружне диво. Жоден щонайменшенький нудист не втече від фотооб'єктива. Голих тіл і хвиль гучний приплив, дрону сил на вилазку не шкода, вічно псинь небесно молотив, доки міцно спить його господар. Вічно фіксував би дрон Василь з неба панорами мальовничі, що для щастя треба лиш виси, доки знизу груди і сідниці. Зводить діафрагму від краси, вже й процесор тричі перегрівся, на піску труси, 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 Олі, Галі, Каті і Лариси. Мить і догори зведуть носи, вау, майже на нулі акумулятор. Дрон Василь висить з останніх сил, скоро гепне до кул в муляку. Вже й господар кличе, мов у сні, Василь, збили з пантелику дрон з покуси. Хвилі б'ють тривожні й голосні, Василя, що надто збився з курсу. Хай в крутім піке й загине дрон, та навік залишиться на дисках кожна, що колись була ребром, а тепер звабливиться нудистка. Так. Ну, будемо пришвидшуватися, так? Трохи. Значить, добре. Ну, наступний вірш. Зараз я гляну, що там. Напевно, буде «Як ти крала мій борщ». І, до речі, тут сидить між нас герой цієї історії, Юрко, мій товариш. Він розказав цю історію мені, а я, тобто ця історія із життя про дівчину, яка крала в нього борщ, а я написав просто вірш про це. «Я вдивляюсь в байдуже насуплене небо, знов травневі калюжі оплакує дощ. Пригадаю, коли в серцю стане амебно, як тебе запросив я до себе на борщ. Наш короткий роман зав'язався в маршрутці. Ти сказала, що з днюхи свої йдеш. Ці сухесенькі ребра, ці нозі і руці. Ми пішли у кафе. Їж, кохана, без меж. Ти вмолола бульйон. Добрий пригорок з булок. Ще й з собою в турбинку взяла провіант. Хоч ніколи не станеш ти Сандрою Булок, та й я не Бред Піт, втім і не Павіан. Їж, кохана, круглій, вшир, чим душ роздавайся, ситий шлунок – фундамент стосунків міцних. Хоч про днюху збрехала, дізнався з девайса, ще поїж, щоб не плакав сусідам ясник. Шлях до тебе, зайчатко, я серцем турую, ти ж реберцями світиш, тоненька, мов хвощ. Зготував з почуттів здоровезну каструлю, вже чекає на тебе наваристий борщ. Ти, кохана, в той день не прийшла, прилетіла, ще сметанки, голубко. Віддайся борщам, в мріях марив, як ширше, тінь твого тіла. Не змовкав ополоник, моторно брещав. Попоїла? Стривай, я за мить повернувся. Дивний звук, я навшпиньки. Дивлюся, мій борщ нагортає у банку літрову ганнуся. Що ж, чола винувато, любаско, не морщ. Наче гупнуло серце із неба об землю. У безодню води крижаної, шубовсь! Після цього амури вже нас не поженять. Тишком-нишком ти, злодійко, крала мій борщ. Я б і так всі борщі, що існують на світі, зіщавлю і капусти, грибів, буряка у цистернах до ніг твоїх клав замість квітів. Без претензій, принижень, образ, нарікань. Я дивлюсь в хмаропузе зажарливе небо. Калатало у грудях, у друге не збоч, бо вражає не гірше від грипів та ебол. Те кохання, що краде з каструлі твій борщ. Дякую.
Наступний вірш називається «Мамо Висько». І ви бачите, тут така зображена мама із пательнею. «Мамо Висько» – це інший емоційний стан, в якому перебуває мати. До речі, стосовно попереднього вірша, ось теж, бачите, Сандра Булок і Бред Піт от, з борщем. А мамовисько – це інший емоційний стан, в якому часто бувають багато жінок, які мають досвід мам в нашій країні. Це такий узагальнений образ, який часто дійсно зринає в житті. І тому я десь написав його, він частково автобіографічний. «Я чую смерть, що дихає вже близько. На сполох вдар чи подих затамуй. Підкралося зненацька мамовисько, що мамою було ще мить тому. Колишню неню зараз не впізнати, пилинки найжачились довкіл. Газету рвати так не вміють мавпи, як мати, в гніві герцеві давким. Отож усі, ховайтеся, хто може. Макітерки занурюйте в ґрунти, крокує мамовисько переможне. І щедро роздає усім кранти. Літають розбишаки й зобоскали, і порцеляна, і порції котлет. Супутники, напевно, запускала б. Лиш волю дай, усе спізнає лед. Тріщить, пищить і гупає, горланить. Іскриться, лється, сиплеться, двихтить. В криївках чи не сханий Тамерлани, коли вона на гребні правоти. Коли вже тільки грюкотом і виском, коли вже слів і доказів катма. А цьомне ж диво, в неню мамовисько обернеться і знову. Тож, вибач, ма. Дякую. Що? Ти думаєш, так? Ну, я, може, ще один вірш тоді прочитаю. Нас просто трохи підганяють, тому що була повітряна тривога, так? Вірш присвячений... Був такий випадок, я в Києві був в Українській Галицькій партії і ходив з опитувальничками. Там було в кінці питання, що таке Галичина. От. І був так, як партія Українська Галицька. Як ви думаєте, що кияни відповідали на це питання? Що таке Галичина? Там йогурт, кефір. Ну, та ти вже знала. Так нечесно. Ні, не знала. От. Ну, і... Ну, так. І тому я написав такий вірш, який назвав «Географія». Мов хмарою густою оповитий, він баньків трещав на мене, корчився. В уяві ж повставала оковита. Це все, що викликало слово «хортиця». Він тьму що тьму часу на мене вбухав, натужно белькотав, горланив, впінився, допитувався, що то є обухів. Я ж певно наказав рулон папірусу. Відчув себе Ісусом, вінчиноєм, такому психопату лиш на йогу йти. Ще всю давнину Галичиною прадавні племена назвали йогурти. Етруски в снах ще бачили Болонью, і толком було випити ще ні з ким, як укри, пиво звали Оболонню, і де-не-де вже кликали чернігівським. Ще геній ненароджений Батиїв у нас не вшивався попід мурами, за вухами лящав вечірній Київ, любили, поважали. Маламурили. Ха! Він думає, що знає Україну. Белькоче, бідолаха, пнеться, піниться. Сільпі придбав я. Вінницького хріну. На цьому досить знань про слово. Вінниця. Все. Годі. Кличте тишу. Задовбав. Ста, щоб там не горланили придурки. Кладу. До холодильника Донбас. Живі і ненароджені продукти. Ой. Так, на цьому ми... Завершуємо нашу офіційну частину представлення поезії. І від музею хочу подарувати тобі, Сашку, збірку поезії «Тичину» в сонячний кварнет. О, клас! З нашим, дякую. З нашим, автор, нашим брендовим подарунковим пакетом. От. Дуже дякую. Да. Це цінний подарунок. Ну, так, ну я скажу ще раз.